American Ray Metal Vehicles у співпраці з General Motors Defense представила три прототипи вантажівок для програми Common Tactical Truck. Мета цієї програми полягає в тому, щоб отримати контракт на постачання армії США 80 тисяч вантажівок на суму до 14 мільярдів доларів США з метою покращення своєї позиції на ринку. Компанія вирішила розпочати стратегічну співпрацю з General Motors Defense у 2022 році. Нова пропозиція включає в себе третє покоління тактичних вантажівок Рейнмітал HX триситити, які будуть пропонуватися армії США. Вантажівки HX вже успішно використовувалися в різних регіонах і довели свою надійність та ефективність в бойових умовах. Рейнмітал HX триситити має покращену мобільність як на дорогах, так і в бездоріжжі, а також інтегровану цифрову систему, що дозволяє створювати на їх базі інші транспортні та бойові системи. Метью Уорнік, керівник American Rain Metal Vehicles, зазначив, що їхній продукт є результатом спільних зусиль з General Motors, а також з Rain Metal Man Military Vehicles. Вантажівки HX вже визнані одними з найпоширеніших у світі завдяки своїй надійності та простоті в експлуатації, і вони використовуються багатьма арміями. Ця платформа доступна з різними колісними формулами і може виконувати різноманітні логістичні завдання.